Навчають малечу робить перший крок до школи.
смертю, кожну хвилинку, в глибокому смутку за хвору дитину. Всі болі смішать, пригорнуть до грудей, відгонять тривоги від любих дітей. З дітьми все гаразд, то радіють, сміються. Спіткає біда, то слізьми обільються. Засмучений погляд звертають до Бога. Молитві очей і надії, тривога. Невдачі дітей – материнські невдачі. Їх мамині очі в серцях наших бачать. Жовбу переймають від діток до себе. В Христі співтерпінь відчувають потреби. Мамині очі розгонять печалі, привітно зустрічають здалеку і далі. А потім в сльозах до воріт пробуджають своїх пташенят, що з гнізда відлітають. І знову невтомно стоять на порозі, чекаючи нових візитів в тривозі. Мамині очі від щастя радіють і разом зі скронями з горя сивіють. Тихі, заплакані, майже прозорі, згасли, принишки, як стомлені зорі. Скільки ж ці очі ночей не доспали, скільки ж провин своїм дітям прощали. Вони всюди сущі, ці мамині очі. Навіть у снах нас голублять щоночі. Навіть тоді, як не стане вже мами, очі ці з неба слідкують за нами. Разом із сонцем тепло своє лють, святу благодать на дітей своїх шлють. Через віки, як видіння пророчі, ведуть по життю ніжні мамині очі. Але як би нам не було важко, ми втратили оселю. Ходімо збирати речі. Якщо